Доброго дня! Вивчаючи геометрію, ми зустрічалися з найрізноманітнішими фігурами – плоскими, планіметричними і об'ємними, стереометричними. Думаю, ви погодитесь з твердженням, що круг і коло є важливими фігурами планіметрії. Сьогодні ми поговоримо про їх стереометричні аналоги – про кулю і сферу. Давайте дамо означення кулі. Кулею називають тіло, що складається з точок простору, відстань від яких до заданої точки не більша за дане додатнє число. Отже, куля є центр кулі, кожна точка кулі розташована на відстані, яка не перевищує дане число. Оце дане додатнє число називають радіусом, маємо кулю. Головні властивості кулі. Якщо деяка площина перетинає кулю, то у перерізі утворюється круг. І друга властивість. Вона дозволяє знайти об'єм кулі, якщо відомий її радіус. Отже, об'єм кулі радіуса R можна знайти за формулою 4/3 пі R куб. Такі дві властивості. Давайте розглянемо задачі на кулю. Перед нами куля, відомий її радіус, відстань R, О – центр, А – це точка на поверхні цієї кулі, маємо радіус R. Цю кулю перерізали площиною, ось цей переріз. Відстань від центра кулі до цього перерізу дорівнює H. Треба знайти площу цього перерізу. У перерізі утвориться круг, це властивість, яку ми тільки що сформулювали. Тому, щоб знайти площу цього круга, треба знайти його радіус. Ось центр цього круга, назвемо цю точку О1. Тоді радіус – це відстань від точки О1 до точки А. Ось ця величина. Ну, звісно, оскільки О1 – це проєкція точки О на площину перерізу, О1 – це основа цієї проєкції, відрізок О1 – це висота відповідна, проведена з точки О, то отут утворюється прямий кут. Отже, трикутник О1А – прямокутний. Запишемо для нього теорему Піфагора. R в квадраті – це радіус кулі, дорівнює H в квадраті, плюс радіус круга, який утворюється у перерізі. Позначу його R маленьке. R маленьке в квадраті. Ну, звідси R в квадраті легко знаходиться. І для того, щоб знайти площу перерізу, треба ліву і праву частини цієї рівності домножити на число π. Домножуємо. Пі R маленьке в квадраті – це площа перерізу, і вона дорівнює пі r велике в квадраті мінус пі h в квадраті – це і є відповіддю до цієї задачі. Розглянемо інший приклад. Скажімо, знайдемо об'єм планети Земля. Уявимо, що Земля має форму кулі. Ну, це майже так. Ось наша планета Земля. Як відомо, радіус цієї кулі наближено дорівнює 6400 кілометрів. Знайдемо об'єм такої кулі. Нагадаємо формулу. Об'єм кулі дорівнює 4/3 пі r куб. Підставляємо в цю формулу 6400. Маємо такий вираз. Ну, давайте його спростимо. Пі – це 3,14 і так далі. Це, якщо пі поділити на 3, маємо приблизно одиничку. Отже, це наближено дорівнює оцей дріб майже одиниця. 4 – це 2 в квадраті. 6400 – це 64 помножити на 100. 64 – це степінь двійки. Отже, це 2 в шостому степені, а 100 – це 10 в квадраті. І все підносимо в куб. Розкриємо ці дужки.
2 в шостому і ще в третьому степені, це буде 2 в 18 степені. Помножте на 2 в квадраті, разом вийде 2 в 20 степені. І 10 в квадраті і ще в кубі дасть нам 10 в шостому степені. Так, 2 в 20. Ну, згадаємо, що 2 в 10 це 1024. Відоме число з програмування, тобто наближено 1000, отже 10 в третій. Так, це дозволяє тут продовжити. Оцей вираз переносимо сюди. 2 в 20-му – це 2 в 10-му, тобто 10 в третьому і ще в квадраті, бо тут був 20-й степінь, помножити на 10 в шостому. Розкриваємо всі дужки. 10 в третьому в квадраті – це 10 в шостому, ще на 10 в шостому – 10 в 12-му кілометрів кубічних. Отже, такий об'єм Землі. Насправді це величезне число. Якби форма Землі була інша, і Земля мала б форму паралелепіпеда, цеглини, в основі якої лежав би квадрат зі сторонами 1 кілометр на 1 кілометр, то висота цієї цеглини була б у сотні разів більша, ніж відстань від Землі до будь-якої планети Сонячної системи, ну навіть до Нептуна. Перейдемо до сфери. Сфера. Сфера – це інша геометрична фігура. Вона відрізняється від кулі точно так само, як коло відрізняється від круга. Отже, сфера складається лише з точок на поверхні оцього тіла. Сферою називають фігуру, що складається з точок, рівновіддалених від заданої точки. Рівновіддалених від центра на задану відстань, на відстань R, радіус сфери. Отже, кожна точка сфери – знаходиться на однаковій відстані від центра. Сфера – це лише поверхня. Лише оця крайня точка, крайні точки, вони утворюють фігуру на зразок цієї бульбашки. Площу сфери радіуса R можна знайти за ось такою формулою. 4π R квадрат. Отже, площа поверхні сфери обчислюється отак. Давайте проілюструємо, як можна вивести оцю формулу. Маємо апельсин, який нагадує кулю. Знайдемо площу поверхні цієї кулі, тобто площу сфери. Познайомимося з одним методом, як це можна зробити. Візьмемо ніж і зріжемо шкірку цього апельсину. Ось я її зрізаю. Маємо апельсин без шкірки. Він теж має форму кулі. І як же знайти шукану поверхню? Подивимося на шкірку. Вона має певну товщину. І отже, якщо об'єм цієї шкірки в цілому поділити на оцю товщину, ми знайдемо площу поверхні. Давайте знайдемо розрахункову формулу. Маємо апельсин. Нехай радіус цього апельсина РА. Запишемо об'єм апельсина. 4 третіх пі R куб R апельсина. Коли ми зрізали шкірку, ми забрали товщину H. Отже, апельсин без шкірки має такий об'єм. Без шкірки. Це 4 третіх пі R апельсина відняти H. Де H – це товщина шкірки. І тоді об'єм шкірки дорівнює різниці цих об'ємів. 4 третіх пі – це спільний множник. R апельсина в кубі відняти RA мінус H в кубі. Маємо такий вираз. Розкриємо тут дужки. RA мінус RA мінус H. Це перша дужка і друга така. Я використовую формулу різниці кубів. Квадрат першого доданка плюс RA мінус H
плюс квадрат другого доданка. Квадрат. Дорівнює. 4 третіх π. Ось в цьому виразі РА скорочується. Залишається лише H. І перепишемо оцей вираз. Так, отже, щоб знайти площу поверхні апельсина, поділимо об'єм шкірки на товщину шкірки, тобто на величину H. І уявимо, що ми зрізали дуже тоненький шар цієї шкірки. Тоді, під час ділення H скорочується, маємо 4π поділити на 3, і оскільки шар шкірки дуже тоненький, вважайте, що оцього H немає. Маємо RA в квадраті, ще одне RA в квадраті і ще одне RA в квадраті. Разом 3RA в квадраті. Трійки скоротилися, отримали формулу 4π RA в квадраті, де R – це радіус апельсина. І це є формула для площі поверхні апельсина. Ну, тут ми намалюємо пряму, бо оцей вираз прямує до оцього, коли товщина шкірки надзвичайно мала. Маємо формулу. Отже, площу поверхні апельсина з радіусом РА можна знайти за формулою 4π РА в квадраті. Розглянемо задачу, пов'язану зі сферою. Задача. Це задача з реального тесту ЗНО. Визначити площу сфери, діаметр якої дорівнює 12 см. Ось така задача. Є сфера, задано її діаметр 12 см, треба знайти площу поверхні. Єдине, що треба для розв'язання цієї задачі, згадати формулу для площі поверхні сфери. Згадуємо. Площа поверхні сфери обчислюється ось за отакою формулою, 4πr квадрат. Отже, треба знайти радіус цієї сфери. Діаметр дорівнює 12, тому радіус буде дорівнювати 6. Підставляємо в цю формулу 6 замість радіуса. Маємо 4π помножити на 6 в квадраті. Обчислюємо цю величину. 6 в квадраті – це 36. 4π помножити на 36 – це 144π сантиметрів квадратних. Це і є відповіддю до цієї задачі. Правильна відповідь В. Ми розв'язали цю задачу. Наступний приклад. Задача. Площа поверхні першої кулі. Отже, тут ми працюємо з двома кулями. Площа поверхні цієї кулі удвічі більша за площу поверхні цієї. І треба з'ясувати, оскільки разів об'єм цієї кулі більший за об'єм цієї кулі. Давайте розв'яжемо цю задачу. Згадаємо, як обчислити площу поверхні кулі. Позначимо радіуси кожних з цих куль. Тут радіус R1, тут R2. І знайдемо площі поверхонь цих куль через радіус. Радіус R1 – це радіус першої кулі, R2 – це радіус другої кулі. Шукаємо відношення площ поверхонь. Площа поверхні першої кулі дорівнює 4π R1 в квадраті. Площа поверхні другої кулі дорівнює 4π R2 в квадраті. За умовою задачі, площа поверхні першої кулі удвічі більша за площу поверхні другої кулі. Тому тут відношення 2. З цієї рівності знайдемо відношення між радіусом R1 до R2. Спрощуємо оці вирази, скорочуємо на 4π, добуваємо корінь і з'ясовуємо, що радіус першої кулі буде у корінь з двох разів більше за радіус другої. Давайте це запишемо. Маємо R1 поділити на R2 – це корінь з двох. Корінь з двох, отже, радіус цієї кулі у корінь з двох разів більший за радіус другої кулі, тому об'єми цих куль відносяться так.
об'єм першої кулі поділити на об'єм другої кулі. Використовуємо формули для об'ємів через радіуси 4 третіх пі r куб. Маємо такий дріб поділити на такий, скорочуємо на 4 третіх, скорочуємо на пі. Маємо відношення кубів радіусів. Куб виносимо за дужки. r1 поділити на r2 – це відома величина, це корінь з двох. Маємо корінь з двох в кубі. Обчислюємо цей вираз – 2 коренів з двох. Отже, об'єм першої кулі у 2 помножити на корінь з двох раз більший за об'єм другої кулі. Це є відповіддю до цієї задачі. Давайте повторимо основні факти, які ми розглянули на цьому уроці. Означення. Кулею називають тіло, що складається з точок простору, відстань від яких до заданої точки не більше за дане додатнє число. Якщо площина перетинає кулю, то у перетині утворюється круг. Об'єм кулі радіуса r можна знайти за формулою 4 третіх пі r куб. Сферою називають фігуру, що складається з точок, рівновіддалених від заданої точки. Площу сфери радіуса r можна знайти за формулою 4π помножити на r квадрат. Сьогодні ми вели мову про кулю і сферу. Геометричні фігури, що нагадують, наприклад, футбольний м'яч. Думаю, що з цим предметом у більшості з вас пов'язані приємні спогади. Хочу побажати вам забити ще один символічний гол, розв'язуючи задачі на кулю чи сферу на зовнішньому незалежному оцінюванні. До зустрічі наступного разу!